Вітаю. В прямому ефірі Миколаївської філії Національної суспільної телерадіокомпанії України стартує проєкт «Звіти наживо». Нас можна дивитися на Фейсбуці, на сторінці «Тема дня Миколаїв» та загальній сторінці Миколаївської філії НСТУ. Також нас транслює українське радіо «Миколаїв» в FM-діапазоні на частоті 92 МГц у Миколаєві та в Первомайську на частоті 105,9 МГц. Сьогодні гість нашої студії – Вознесенський міський голова Віталій Дмитрович Луков. Я вас вітаю. Вітаю. Не з метою образити нашого шановного гостя, тим не менш мушу сказати, що запрошували ми, як і планувалось, керівника області або керівника міста Миколаєва, обласного центру. Офіційних відповідей ми так і не отримали, але усно або в переписці нам відмовили. Планувалося саме так, тому що сьогодні по всій країні, в усіх областях, в усіх регіонах водночас виходить в ефір ця програма «Звіти наживо». Вона буде йти до кінця року, щомісяця, у передостанню п'ятницю місяця. Отже, сьогодні в нашій студії Віталій Дмитрович Луков, а на сусідньому майданчику працює Катерина Лисюк. І зараз я запропоную, попрошу її представити інших учасників сьогоднішньої програми. Дякую, Федоре. Тож сьогодні в нашій студії Олександра Біляєва, головний редактор інтернет-видання «Шиповник», Андрій Попов, журналіст інформаційного агентства «Інше ТВ», Олена Горячева, власний кореспондент телеканалу ICTV та Тетяна Локацька, журналіст. Федоре. Так, дякую. Зараз ми запропонуємо стисло біографію нашого сьогоднішнього гостя, основні, так би мовити, віхи його життя до цього моменту. Луков Віталій Дмитрович, Вознесенський міський голова з червня 2013 року. Народився 28 липня 1971 року, місто Хмельник Вінницької області. Одружений, має двоє доньок і сина. Закінчив Вінницький державний педагогічний інститут в 1993 році за спеціальністю вчитель фізики. У 2000 році – Вознесенський сільськогосподарський технікум, в якому вивчав бухгалтерський облік. З 1993 року – вчитель фізики Хмельницької середньої школи номер 1. 95-98 роки – вчитель математики Вознесенської загальноосвітньої школи номер 7. З вересня 98 по квітень 2002 – директор Вознесенської загальноосвітньої школи-інтернату 1-2 ступеня. У 2002-2003 роках – заступник директора з комерційних питань ТОВ «Вознесенська продовольча компанія». 2003-2005 роки – директор Вознесенської гімназії номер 1. Наступні 5 років – директор Вознесенського коледжу Миколаївського державного аграрного університету. З листопада 2010 року по червень 2013 – перший заступник Вознесенського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Буквально за кілька хвилин ми запропонуємо і телефон, щоб долучитися до нашої розмови змогли наші шановні телеглядачі, наш традиційний телефон у студії. Але починаємо ми з 5 хвилин, котрі має наш гість, для того, щоб оцінити зроблене і не зроблене ним та його командою за 2017 рік. Будь ласка, Віталій Дмитрович. Дякую. Насправді це і складне, і нескладна задача. Якщо зупинятись на об'єктах, які або на подіях, які відбулись в Вознесенській громаді, то нам є що згадати і є чим пишатись, починаючи від відновлення спільно з компанією «Нібулон» пасажирських перевезень по річці Південний Буг і закінчуючи таким чудовим об'єктом, який ми змогли подарувати нашим жінкам, а саме прекрасне пологове відділення, де ми, як чоловіки, міста Вознесенська, можемо гордитись і вільно дивитись нашим жінкам в очі. Вони народжують в чудових умовах, а далі вже від нас спільно, від нашої громади залежить, як наші дітки будуть зростати в чудовій Вознесенській громаді. Крім того, нам вдалося зробити декілька інфраструктурних об'єктів. Перш за все, ми розпочали відновлення тротуарів міста Вознесенська і збудували один з найбільших, фактично відновили, відремонтували капітально, а якщо по факту, то він майже наново збудований, тротуар, який з'єднав не тільки пішоходів, а і велосипедистів
великого району, Натягалівка, сільськогосподарського району нашого, центру міста. Це той об'єкт, який викликав дуже багато протиріч, дуже багато суперечок, але ми скористалися фактично дослідженнями, соціальними дослідженнями, які нам дали можливість прийняти це рішення і отримати такий чудовий об'єкт. Насправді, в Вознесенську досить потужне зростання громадянського суспільства. Я вдячний молоді, яка зорієнтувалась в сьогоденні, яка створила чудові, активні, такі живучі і не завжди зручні для влади громадські організації, саме завдяки їх наполегливій праці, завдяки їх сучасному погляду на життя, їм вдалося залучити в місто досить солідні соціальні дослідження. А ми, як влада, просто зобов'язані були використати ці дані, дані таких потужних агенцій, як фонд Разумкова, як інших компаній, яким ми довіряємо. Саме тому ми робимо ті чи інші кроки, які, інформацію, про які ми отримали з таких досліджень. Ще є ряд інших, менших, можливо, більших, важливих об'єктів, але Вознесенськ, головний підсумок минулого року, що Вознесенськ вкотре заявив і на теренах України, і в регіоні про те, що це місто, яке не зупиняється, місто, яке має дуже гарну історію, і місто, яке має прекрасне майбутнє. Звичайно, були і помилки, були прорахунки, вони пов'язані з складністю, з плинністю часу і складністю прийняття рішень. Ми тільки вчимося жити самостійно, ми тільки вчимось відповідати за свої дії, ми тільки вчимось звикати до того, що громада ні на кого не повинна оглядатися і не шукати ніде винних, крім самому собі. І тому є ряд моментів, де ми призупиняли свій крок, свій біг в внутрішніх якихось певних конфліктах і суперечках. Мабуть, не все вдавалося в дипломатичній такому напрямку. На жаль, в місті відкрито дуже багато кримінальних справ практично по всіх об'єктах. Правда, жодна не доведена до логічного кінця, в жодній немає результатів. Тих, хто подавав, хто був ініціатором цих кримінальних справ практично по об'єктах. Але це нас зупиняти не буде, ми будемо будувати більше і потім захищати свою честь, честь підрядників в тих об'єктах, які є. Звичайно, це такі робочі моменти, без них не можна. Є ще один такий складний, і він проявився більше саме ось останніми днями. Складна така ситуація, але вона була породжена в минулому році. Це серйозний конфлікт в транспортних перевезеннях міста. Я буквально нещодавно звертався публічно, просив підтримки обласної державної адміністрації, і дякую, я її отримав. Вже другий день в місті працює і обласна інспекція транспортна, і національна поліція, патрульна поліція з Миколаєва щодо врегулювання, ну, я вважаю, дуже негарної ситуації, коли перевізник без дозволу, без відповідних на це законних прав здійснює перевезення в місті. І це призводить як до негативного сприйняття людьми такої ситуації, безкарності фактично, і несе відповідну і небезпеку для пасажирів. І я повторюю, я дякую, що насправді дійсно зараз Укртрансбезпека щодня працює останні три дні в місті, відгукнулись на мою таку пропозицію. Я дуже надіюсь, що і Державна фіскальна служба підключиться в цьому моменті. На жаль, все те, що ми звертались до того моменту, і в минулому році офіційно, письмово, відповідей не отримувало, реакції не було. Аж коли вже звернулися ось так публічно, то отримали відповідну реакцію. І це те, мабуть,
Я як представник влади, як людина, яка відповідає за, за місті, я в цьому винен, що так є. Дякую. Ще повернемось, напевно, і до цієї теми протягом програми. Я хочу додати, шановні глядачі, що сьогодні ми працюємо у більш довгому форматі. Ми в ефірі будемо 52 хвилини, тобто у вас ще понад 40 хвилин для того, щоб зателефонувати зі своїми запитаннями, побажаннями. Телефон студії 47 74 72. Будь ласка, телефонуйте, якщо маєте запитання до нашого сьогоднішнього гостя або побажання. Напевно, не останнім, але першим опонентом сьогодні нашому гостю стане народний депутат України Олександр Лівік. Він обраний безпосередньо по цьому округу, відома людина, народний депутат. Сьогодні телефоном ми поцікавились у нього, ну, в принципі, не дуже довге, можна сказати, інтерв'ю, запис телефонний, але він дає оцінку і нашому сьогоднішньому гостю, і взагалі роботі Вознесенської міської влади. Будь ласка, маємо відео. Моє мнение, що місцева влада не працює і не дорабатує. И если так, то местной власти предлагалось много проектов, какие могут профинансированы за счет бюджета, а ничего не делают. Достаточно сказать, что благодаря моей работе они получили в прошлом году по субвенции соцэкономразвитка из бюджета 50 миллионов, из которых 27 миллионов и сейчас на подсолнечной станции лежат на счетах. Понимаете, оно тоже неудобно, когда ти даєш інформацію, а потім хтось коментує, коли ти не маєш права як-то відповісти. Я вважаю, що мер не на своєму місці, да і все. Можете це записувати, не записувати. А заложники громада. Достатньо сказати о найвисокій дитячій смертності, онкології в Вознесенську, найхудші показники по демографії в області, найдорожча вода на Україні, водоотведення, порядка 43 гривень за куб. В Николаеве, посмотрите, почем вода с водоотведением в других регионах. Ну, вопросов много. Ви дивитесь в прямому ефірі проект «Звіти наживо». У нас в студії Вознесенський міський голова. Віталій Дмитрович, відповідайте. Тільки постарайтесь по можливості стисло, ще буде багато питань. Я вважаю, що це гарна традиція, коли є нормальна політична конкуренція. І громада від цього тільки виграє, тому що кожен з конкурентів, який хоче на території громади довести свою спроможність, допомагає максимально. А громаді потрібно від цього тільки зорієнтуватися і отримати найбільше преференцій від такої конкуренції. Політична конкуренція між особистостями чи партіями? Ні, між особистостями, так. В даному разі між особистостями. Звичайно. А по тезах, які озвучені з приводу того, що з 50 мільйонів більша частина не використана, наприклад? Ну, більша частина – це 20 там, чимось мільйонів. 27, це пов'язано з тим, що дійсно ці кошти зараз лежать на рахунку у міста. Це цільові кошти Державного фонду на будівництво сонячної електростанції. Те, що було потрібно від міста, це створення комунального підприємства нового. Те, що потрібно було від міста, це виділення формованої земельної ділянки. Що було потрібно від міста, проведення чесного забезпечення, проведення чесного тендеру. Все це ми зробили. Насправді, так склалося, що переможець в тендері перший відмовився. Наступний переможець, з яким ми вже підписали договір протягом 2 місяців, нам до кінця ще всі документи не приніс, але договір підписаний. Ми ось дня на день чекаємо дозвіл на початок будівельних робіт, але тут є певний нюанс. Кошти – це приблизно 30% від вартості, проєктної вартості електростанції. І для того, щоб її почати будувати, потрібно від Укргазбанку підтвердження того, що він кредитує за пільговими умовами даний об'єкт, але тільки після того, як об'єкт буде збудований і введений в експлуатацію. Це умова тендеру, це умова банку. Я вчора спілкувався з банком, немає підрядника, поки що домовленості з банком, і банк не має чіткої ясності, чи він може з даним підрядником заключити договір. Мені закидали в тому, що я ці гроші не розмістив на депозиті. Я вважаю, що, знову ж таки, ну, могли вони теоретично 2 місяці приблизно
перших до проведення тендеру, до початку процедури тендерної, тобто до листопада, 2-4 місяці бути на депозиті. Але для цього потрібно було провести і конкурс, і відповідний це мінімум місяць, і все-таки великі ризики. Ну, уявіть, щоб по конкурсу виграв банк, ну, хай ми там навіть написали умови державного, але це були досить такі примітивні методи заробляння коштів громади, як розміщення на депозиті коштів цільових. Трошки затягнулася у нас відповідь, да. І ми маємо дзвіночок, не будемо змушувати глядача того чекати. Будь ласка, слухаємо. Доброго вечора. Доброго. Вас турбує депутат районної ради Ярошенко Руслан. У мене таке запитання. У цю неділю, о 12 годині дня, у Вознесенську проходив мітинг проти нашого президента, проти губернатора області і проти команди президента. Мене інтересує, этот мітинг з вами був согласован? Проводил его. Директор Вознесенска автотранса, перевозник такий є у нас, ППЯ Мурман Несторович, по-моєму, если не ошибаюсь. Це одне запитання у вас? Хочу ще добавити. Будь ласка, скажіть. Буквально последние пару месяцев з городских маршрутов снимали новые автобусы, загружалися людьми, і відправлялися на Майдан в місто Київ для підтримки Саакашвілі. Чому перевізник Вознесенська автотранс кидав городських людей, люди добиралися до роботи з большим опозданням. Ну, головна задача була у перевізника Вознесенська автотранс підтримати Саакашвілі. Дякуємо. Тепер, мабуть, будемо чекати дзвінка від згаданого щойно керівника автопідприємства. Якщо можете... Коротко, насправді, в Вознесенську було 2 мітинги проти президента. Один мітинг – це в кількості приблизно 7-8 чоловік, де ще було проти міського голови. 2 таких плакати було проти президента, проти міського голови. Це один мітинг. І другий мітинг – це... Спочатку автопробіг, а потім мітинг, дійсно, де в основному були, з моєї інформації, з того, що я спостерігав за мітингом, були представники дійсно перевізника Вознесенського, Вознесенська автотранс, і в моїх неодноразових спілкуваннях з ним основна причина, яка вивела його і людей на мітинг, це неможливість влаштувати на території міста спокійні пасажирські перевезення, якраз через конфлікт з вами, через те, що ви здійснювали, ви маєте на увазі того, Ярошенка, так, да. На думку ПІПІ, Ярошенко здійснював незаконні перевезення по району. Ось цей конфлікт, державна адміністрація, на жаль, обласна, і тоді трансінспекція і поліція за минулому році цей конфлікт не змогла улагодити, і в людини цей сплеск вийшов на президента. Маємо ще один дзвіночок, можливо, той самий керівник підприємства. Будь ласка, слухаємо. Алло? Алло? Так, чуємо вас. Добрий вечір. Добрий. Я жителька села Придупуго, мене звати Ліна, Вознесенського району. У мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чому в газеті «Вісті Вознесенщини» опублікований розклад руху автобусів перевізника ППЯ, і він не здійснюється? Написано, що в село Трудове буде заїжджати автобус 4 рази, але цього немає. Який рейс? Який маршрут? Маршрут Вознесенськ-Щербані. І автобус буде заїжджати в село Трудове. Вибачайте, я дуже сумніваюся, що це запитання до міського голови Вознесенська. Ми питалися до ППІ, він сказав, у мене все узгоджено із мером, з вами. І ми тепер звертаємося до вас. Чому нас обманюють? Чому таке ставлення самого перевізника? Дякуємо. Ну, насправді, дійсно, я не маю ніякого відношення до маршрутів по Вознесенському району, тому не хочеться і забирати час. Тут це не моє питання. Хоча я хотів би, щоб це питання було
міського голови Вознесенська, тому що ініціював об'єднання міста і району в одну громаду, і тоді було б зрозуміло людям всього району і міста, до кого звертатися і хто крайній. Насправді зараз на території Вознесенська дуже багато крайніх, і люди не знають, бідні, до кого звертатися. Дякую. Передаємо слово нашим колегам, журналістам. Є запитання? Да, предыдущий собеседник говорил о том, что прошли митинги, в том числе у вас в Вознесенске. Они прошли много где, и поэтому вопрос, а поддерживаете ли вы политику президента Петра Порошенко? Гарне питання. Я неодноразово публічно говорив про те, що я не бачу зараз для країни іншого президента, чим Петро Порошенко. При всіх і моїх внутрішніх, і озвучених певних зауваженнях, на мою думку, те, що не подобається, те, що мені не підходить як громадянину, можливо, але я іншої кандидатури не можу. Я далекий від того, що зараз головне, щоб його не було, а потім ми розберемось, хто візьме відповідальність за три основних задачі, які ставляться перед президентом відповідно до Конституції. Це безпека держави, це зовнішня політика, і це гарантія Конституції. Якщо до перших двох в мене взагалі немає питань щодо діяльності Петра Олексійовича, це мається на увазі безпекова політика, відновлення армії і зовнішня політика, де нас сприймають як країну, хай не зовсім рівну, але достойну, в крайньому випадку. Є питання щодо забезпечення конституційних прав на території України, але ми ж з вами розуміємо, що це не питання однієї людини. І тут дуже багато є течій, в тому числі і депутатів Верховної Ради, які впливають на ці процеси. Ну, мені здається, що все-таки Петро Олексійович – це той президент, який має на себе взяти основний негатив, оцей перехідний наш період. Надіюсь, все-таки черговий, але останній раз хитання України, ким їй бути. І далі знайдеться людина, яка буде мати менше проблем як в історії своїй, так і питань від суспільства, як по своїй історії, так і сьогодення. Ну, ми ж не були на його місці, і важко оцінювати, хто б зробив би краще зараз на його місці. Тому я проти зміни президента, який є зараз. Одна ремарка, я перепрошую, ніяких обмежень практично, але все ж таки хотілося б, щоб запитання були по діяльності Вознесенського міського голови. Будь ласка. Віталій Дмитрійович, по атомним деньгам, ви знаєте, о чому я говорю. Скільки їх було в прошлом году, знаю, більше їх потратили на освещення в місті, і скільки в цьому планується і куди? Близько 5 мільйонів гривень. Це компенсація ризиків громадам, які проживають в зоні, так званій зоні ризику, тобто 30-кілометровій зоні. Вознесенська отримує близько 5 мільйонів. Щороку, останніх там 3-4 роки, сума майже не зміниться. Дійсно, в минулому році левову частку ми витратили саме на пішохідну доріжку з велосмугою і на освітлення вулиць. І це нам дало можливість фактично на 4-5% освітити місто Вознесенськ повністю енергоефективними або світлодіодними, або так званими натрієвими лампами. Це привело до того, що нам залишився один рік, і місто Вознесенськ 100% буде освітлене сучасним вуличним освітленням. На рік 18-й нам вдалося шляхом переговорів, шляхом, скажімо так, підняття іміджу міста, зараз розраховувати на те, що Вознесенську 8-ма школа, наша найбільша школа, найкраща, отримає 17 мільйонів на ремонт з тепломодернізацією і взагалі з переходом середовища в нову українську школу, щоб діти не тільки на словах і від вчителів отримували поняття новітніх підходів в освіті, а й щоб мали відповідне середовище, де будуть навчатися в достойних умовах. Там ремонти і туалетів, і їдальні, і спортивного залу, і двору.
Плюс ми в цьому році вже будемо, вже є цей проєкт будівництва футбольного майданчика сучасного. Тобто в тому числі 5 мільйонів майже будуть наші. Якщо є ще якісь важливі тези, ви договорите, не хочу, довго вже чекає наш глядач. Будь ласка, слухаємо вас. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий. У мене запитання до мера Вознесенська. Будь ласка, слухаємо. Яке хвилює все місто. Чому останнім часом у місті склалася напружена ситуація, а саме нехватка автобусів на маршрутах? Все місто говорить про те, що всі нові автобуси віддали на перевезення в районі, щоб в'їжджати маршрути в іншого перевізника. Чому мешканців Вознесенська залишили без транспорту, щоб вони могли добиратися, як і раніше, новими автобусами, які нам обіцяв перевізник? Дякуємо. Я не маю інформації, крім одиничних випадків. В період заметів великих, в період негоди, останні два тижні дійсно збої були, але абсолютна більшість транспорту виходила вчасно, і якщо це є якісь поодинокі випадки, я готовий їх розглянути, розгляну обов'язково. От понеділок це буде перша тема на апаратній нараді. По коштах? Хотіла, щоб дійсно ви розглянули, а не зараз це були обіцянки, а не більше. І ще одне в мене запитання до мера нашого. Ходять такі чутки, що частина автобусів автопарку мають до вас відношення, тобто належать вам. Ви можете щось на це відповісти? Повна нісенітниця. Більше б таких питань мені було просто відповідати. Немає в мене ніяких стосунків ні з автопарком. Раніше, коли Юрій Іванович був міським головою, йому приписували частину автопарку. Це нормальна традиція, але вона не підтверджується. Я це запевняю, говорю публічно абсолютно. Ну, як бачите, від кількості питань видно, що дійсно ця проблема є в місті зараз. Вона не піднімалася так, чим так часто і так потужно, як останніх ось буквально 2-3 тижні. Ну, і ще одне запитання, якщо можна. Будь ласка, швидше. Чому у різних інстанціях говорять про те, що ви постійно клопочете за перевізника Вознесенська автотранс? В грудні місяці... Сподіваюся, все, так? В грудні місяці був проведений публічний конкурс, де ми запрошували і через інтернет, і через газету бути присутнім всіх на цьому конкурсі, щоб визначитись, як визначається перевізник в місті. Мало того, я зобов'язав директорів шкіл повідомити про це батьківські комітети, і було запрошені представники від всіх батьківських комітетів всіх шкіл на даний конкурс. Тому мені здається, що більшої публічності в цьому немає, ніякого лобіювання не може бути, оскільки це конкурс і досить серйозний, і там дуже серйозна відповідальність. Тут пролунало запитання щодо вашої власності. Я згадав, що є у мене інформація, я продивився вашу декларацію за минулий рік. За цією декларацією зараз, якщо щось не так раптом, одразу кажіть. Значить, ви задекларували автомобіль Nissan, придбаний за 123 тисячі гривень. Маєте у Вознесенську земельну ділянку площею 665 квадратних метрів і вартістю понад 255 тисяч гривень. Будинок площею 100 квадратних метрів. Ще одна земельна ділянка площею 10 тисяч квадратних метрів, тобто 1 гектар, у Казанці належить дружині. І єдиним джерелом фінансових надходжень за минулий рік вказали заробітну плату. Загальна сума за минулий рік – 242 тисячі 683 гривні. Так. Нема віл, яхт, нічого такого. Ні. Якщо по атомних грошах відповіли… Атомні кошти – це 5 мільйонів. На наступний рік ми там трошки менше, як 5 мільйонів. Плануємо як на співфінансування до 17 мільйонів, які ми маємо отримати з Державного фонду регіонального розвитку, так, і з власного, ще плюс з бюджету міста окремо 3 мільйони. Ми зараз на сесії проголосували якраз за це. Так, якщо не помиляюсь, у нас ще один дзвіночок є, так? Просять колеги їм давати слово. Дзвіночок є? Якщо є, давайте, будь ласка. Ні, мабуть, ні. Будь ласка, продовжуйте, колеги. Я хотіла продовжити атомну тему. Я тепер зрозуміла, що ви маєте дружити з атомною електростанцією, з атомниками.
Але ж питання з ними пов'язане, і ваша позиція, можливо, в вашій особі позиція містян, мешканців Вознесенська, щодо підвищення рівня Олександрівського водосховища, тому що атомники нарікають на те, що саме вам не вистачає, саме місту Вознесенську не вистачає води, тому вони змушені підняти рівень водосховища. Але ж екологи кажуть, що це дуже небезпечно. Я вже колись відповів, я боюсь помилитися, да, боюсь помилитись журналісту з таким оригінальним прізвищем чи ім'ям. Але, знаєте, тут дуже складно давати однозначну відповідь. За чи проти? Я проти того, щоб наносилася шкода екології. Але я не є експертом в цьому плані. Я рекомендував, і коли до мене запитали, я казав, найкращий була б, скажімо так, найкращий вихід з цього становища було б так, що громади примусили Енергоатом перед тим, як приймати остаточне рішення, найняти за свої кошти міжнародну експертну організацію, яка має ім'я і для якої ім'я найдорожче в світі будь-яких коштів. Є приклад, мені наводили, є така інформація, що енергетична система Тбілісі була продана за копійки. Її продавала дуже потужна компанія світова, яка має беззаперечний авторитет в фінансових операціях. Але вона продала при такій умові, що та фірма, яка купила, це міжнародна фірма, знається, американська енергетична компанія купила всю енергетику Тбілісі, вона зобов'язана була протягом 10 років замінити повністю всі мережі в місті Тбілісі за свої кошти. От від цього виграло місто, держава і всі інші. Ми продаємо, ми нібито хочемо продати дорожче, а потім отримуємо з іншої сторони проблему. Все це робиться через те, що продають не спеціалісти. Це все робиться через те, що висновки роблять не спеціалісти. Ми робимо дуже багато, приймаємо рішень емоційно. І це наша проблема. Тому для того, щоб прийняти рішення, для того, щоб я міг щось радити громаді, я маю мати дуже серйозний експертний висновок, незалежний тої компанії експертної, яка має повний авторитет в світовому товаристві. Не українська компанія. Ні в якому разі не українська компанія. Тільки тоді можна говорити про якісь моменти. Дійсно, у Вознесенська є проблема в літній період щодо забору води. Дійсно. Тому що, не дивлячись на те, що Вознесенський водоканал подає в місто виключно воду з підземних джерел, тобто вода у Вознесенську чиста, я і моя сім'я, ми п'ємо з крану воду, та не може собі дозволити миколаївець, житель Южноукраїнська чи Первомайська. Я п'ю воду з крану, не кип'ячену. Але там така технологія, що ми скільки води підняли з-під землі, ми стільки ж води повинні з Бугу закачати спеціальні інженерні споруди, такі спеціальні стави, і ця вода потім фільтрується назад під землю, оскільки в Вознесенську такі ґрунти піщані. І бувають випадки, коли ми отримуємо інформацію від тих, хто управляє річкою Південний Буг, що завтра ви не можете закачувати цю воду, тому що рівень води не дозволяє цього зробити. Як виходити з цієї ситуації? До тих пір, поки річка не була одягнена в греблі відповідні, ми мали весною повінь, яка зносила все, але яка чистила русло річки. А влітку ми мали спад води, де річку можна було перейти по коліна. Зараз ми маємо більш стабільну ситуацію на даний момент. А от чи потрібно піднімати рівень вище для того, щоб що стане ще краще, я, наприклад, в цьому не впевнений. І говорить, ваш початок в тому, що ми маємо дружити з Енергоатом, насправді ні, тому що ці кошти, які ми отримуємо не напряму від Енергоатома, Енергоатом перераховує їх Кабміну, а Кабмін потім перераховує нам. І це є зобов'язаність, яка не залежить зовсім від співпраці з громадами. Там інше питання, де намагаються підкупити чи піддобрити
громади. Це так звана ташлицька програма. Тобто, якщо буде йти будівництво, то певний відсоток буде йти на соціальні заходи. Отут потрібно бути обережним, і ми не повинні ні громадами, ні особово не допускати того, щоб нас підкупили. І тут нічим фактично не відрізняється. Відремонтована школа за чиїсь гроші чи кілограм гречки. Фактично це просто різні об'єми, а насправді суть одна. Тому ми тут, звичайно, маємо бути акуратні. І я все-таки наполягав би на тому, якби це було залежало від містян Вознесенська і від міської ради Вознесенська, наполягав би на тому, щоб змусити Енергоатом найняти ось такого експерта серйозного. Норвегія, 96% електроенергії – це гідроелектростанції. І нічого страшного в цьому немає. Тому ми маємо бути, тобто вся Норвегія в греблях. І нічого, ніякої біди. Там, звичайно, трошки інша специфіка рельєфу. Але все-таки ми маємо довіряти спеціалістам, а не приймати якісь емоційні рішення. У нас є ще один дзвіночок. Будь ласка, тільки постарайтесь стисло. Добрий, будь ласка. Хотіли б поінтересуватися, чому у нас в місті Вознесенське самий дорогий тариф на воду і на проїзд в общественному транспорті? Неужели мер наш не може як-то вирішити цей питання для людей? Дякуємо. Дякую. Насправді на воду тариф не високий, високий тариф на каналізацію. Оскільки Вознесенськ має таку систему каналізації, яка змушує нас качати всі стоки міста трьома насосними станціями на загальну висоту близько 100 метрів, а тут без великої енергії нікуди ми не подінемось. І місто невеличке, відповідно, невелике навантаження, невелика кількість абонентів, так, платників, і тому все навантаження розкладається на невелику кількість якраз платників, через це і собівартість зростає. Щодо вартості води, то я повторюсь, вода не найдорожча в Україні. Зараз після підвищення вода буде близько 13 гривень куб, і це чиста вода, я повторюю, яку можна пити з крану. І я вважаю, що це та вартість, яку ми повинні платити, ні в якому разі не поливаючи городи такою безцінною водою. Я сьогодні їхав якраз сюди, послухав по радіо, що вчора був День води, Всесвітній день води. І Україна якраз в переліку тих країн, яким не вистачає прісної води. А в перспективі можуть бути ще більші склади. Тому ми воду повинні берегти, вона у нас повинна бути дорога. Що стосується водовідведення, очистки води, то, знову ж таки, ми зробили максимально. І тут я повинен подякувати Олександру Петровичу Лівіку. Він дозволив нам залучити не 1 мільйон гривень на повну заміну. Вознесенськ виділив тільки 600 тисяч на встановлення. Ми поставили на всіх цих основних трьох насосних станціях найостанніші, найекономніші помпи, які дадуть нам можливість економити до 30% електроенергії саме в цих місцях. Я думаю, що це ті заходи, які ми повинні робити далі, для того, щоб стримувати тариф. Тариф не може бути дешевий і дорогий. Тариф повинен бути економічно обґрунтований. Тоді комунальне підприємство буде жити. Дякую. Колеги, будь ласка. Віталій Дмитрійович, все-таки к проблеме воды дальше. Я тоже оттуда, из Вознесенска. Вы говорите про качество. Я помню, еще 10 лет назад я писала, когда мне водоканал рассказывал, что у нас есть в городе местами царские трубы, так называемые, еще трубы, которым по 70-80 лет. Что с системой? Очень, ну, есть прорывы. Я помню отключение воды частые, не только из-за наполнения насосами, прорывы и все остальное. Как это будет решаться? Мы изменим. Мы каждый год, то есть в минулому році мы заменили близко 10 километров труб. Ми постійно щороку замінюємо труби. Зараз у нас поривів не так багато, але, на жаль, ми все-таки маємо в середньому на рік близько 40% втрат. При показнику, який був колись затверджений як норма, 30%, в поляків 18%. Але це багато. І тому ми зараз якраз і очікуємо ще один такий сюрприз приємний для нашого міста. У нас є проєкт на 40 мільйонів гривень. Він пройшов в грудні експертизу, позитивно отримав комплексну експертизу щодо реконструкції водозабірних споруд. Це повна автоматизація, диспетчеризація і заміна і труб, і насосів усіх наших скважин. Таким чином ми зможемо здешевити підйом води,
замінити найбільш складні ділянки і зможемо все-таки втримати тариф в нормах, при тому, що в інших громадах цей тариф буде рости. Наша задача зараз – максимум заходів, щоб зберегти тариф на тому місці високому, який він зараз є, але з часом він буде в загальному букеті, скажімо так, тарифів, він буде зменшуватись. Що стосується царських труб, вже, ну, наскільки я знаю, вже немає таких ділянок, вони поступово замінені. Пане Віталію, ще до початку прямого ефіру один з глядачів наших прислав перелік запитань. Вони дуже розгорнуті, тому я трохи коротенько так. Одне із запитань щодо перетворення відходів вознесенців у долари на Кіпрі. Свого часу колишній, як я розумію, мер Вознесенського та директор шкірзаводу повісили на бюджет міста утримання каналізації шкірзаводу, а населення міста примусили утримувати штучне каналізаційне підприємство «Паразит-Бос», зареєстроване на Кіпрі. Чи робили ви аналіз витрат до та після цієї корупційної реорганізації каналізаційного господарства міста та шкірзаводу? Чому ви зараз фактично продовжуєте грабувати державу та вознесенців замість налагодження економічно доцільного каналізаційного господарства міста? Підприємство «Бос» зареєстровано в Україні. Це спільне підприємство громади та приватного сектора, дійсно, кожзаводу, якщо так називати однією фразою. Під час приватизації шкірзаводу так склалось, і ми знаємо, що в нашій країні, як в багатьох розвинених країнах, а не тільки в таких, як наша, поки що не дуже економічно стабільній країні, приватна власність є святою. І ми маємо такий факт, що половина каналізаційного господарства належить громаді, половина – шкірзаводу. Відповідно, і утримання теж йде напополам. Але в тарифі саме утримання, оренда цього майна, вона мінімальна. Там, я боюсь помилитися, скільки відсотків, але це до 10%, здається, тарифу, це точно. Тому говорити про те, що це все лягає на плечі громадян, я б не сказав, тим паче, що всі роки, 90-ті роки складні і так далі, наскільки я пам'ятаю, в основному тягнув на собі цей кожзавод, тим паче в нього для цього були кошти, і в тому числі і майно міста. Зараз, останні 3 роки, наші партнери по шкірзаводу дещо почали нас побоюватись, тому що побачили, що місто за останні роки десятки мільйонів гривень вкладає в каналізаційні мережі, і є небезпека тому, що ми зможемо збудувати паралельно свої повністю весь цикл. Але ми ще не готові до цього, тому що це велетенські затрати. І, наприклад, 2 роки назад, коли була аварійна ситуація в полі на нашій ділянці водогону, це близько 700 метрів, і потрібно було терміново більше як на 1 мільйон гривень провести заміну, міста не було такої можливості, навіть технічної, бо є певні процеси бюджетні. Ми обміняли аварійну ділянку на нормальну ділянку з власником, і вони за свої кошти відремонтували її. Тобто є моменти, тут є співпраця, і не можна підходити однозначно. І я вважаю, що це не зовсім коректне питання, хоча є такі передбачування і є такі здогадки в людей, але ми намагаємось їх постійно пояснювати. Крім того, ті, хто звертався з цим питанням, мали можливість, вони вже 4 роки, 4 говорять одну й ту саму тему, і кажуть, от ми до вас доберемось, от ми вас виведемо на чисту воду. Я вже замучився чекати, коли це буде, тоді вже можна буде відповідати десь. Насправді це поки що тільки розмови і здогадки. Так, хочу всім нагадати чи повідомити, що у нас залишається приблизно 9 хвилин, може вже і менше. Продовжуйте. В нас
в повідомленнях, точніше, в коментарях, прийшло три запитання. Несколько вопросов Виталію Лукову. Собираєтесь ли ви балотуватися в Верховну Раду України на предстоящих виборах? Если нет, то почему? Считаете ли вы эффективной схему распределения спецфонда бюджета, в котором входит и бюджет развития, по принципу 50 на 50, где 50% распределяет мэр, а 50% депутаты. Что стало причиной низкого использования средств спецфонда бюджета города в 2017 году по направлениям землеустройства? 24,5% строительства 14,2%. Кроме того, в сфере ЖКХ этот процесс составил 77,8%. Прошу. Ну, я буду просити, можливо, нагадувати деякі питання, прошу вибачення. Насправді, ну, можливо, не все так погано. Нагадайте, будь ласка, перше питання, я далі вже стартую. Перше запитання. Вибори в Верховну Раду. Будете балотуватись чи ні? Бачите, я навіть про це забув. Мені задавали такі питання неодноразово. Відповідь була моя така. Я не маю коштів самостійно балотуватись, а за чиїсь кошти я не можу собі це дозволити, тому що я не хочу комусь служити. Тому рішення при цій системі виборів моє – ні. Считаете ли вы эффективной схему распределения спецфондов бюджета 50 на 50? 50 вы, 50 депутатов? Немає такого, це неправдива інформація. Всі кошти міського бюджету за ініціативи міського голови чи за ініціативи депутата, вони виключно розподіляються і затверджується рішенням сесії більшістю депутатського корпусу, плюс голос міського голови. Тому такого немає просто в природі. І останнє запитання. Що стало причиною низького використання средств спецфонду бюджету міста в 2017-му? Це теж не зовсім точна інформація, тому що ми використали максимально всі свої кошти. Ми залишили буквально... У нас залишилося перехідних 10 мільйонів гривень по бюджету міста, загального фонду. Спеціальний там він у нас зовсім маленький. І таким чином для початку року... Зараз, от я вам скажу відверто, в місті Вознесенську на рахунку вільних коштів буквально менше мільйона гривень. Це на всякий випадок, не дай Бог, щось станеться. Ми використовуємо... Максимально кошти, які в нас є, ми кошти не розміщуємо на депозитах. Ну, ми їх не стільки і заробляємо, але в нас дуже багато проєктів. Чесно кажучи, нам не вистачає коштів на співфінансування грантових всіх наших проєктів, які ми виграємо. Ми майже не будуємо великих інфраструктурних або не проводимо ремонтів великих за свої кошти 100%. Ми все робимо за рахунок співфінансування залучених коштів зі сторони. Тому... Я не можу зрозуміти, звідки це питання. Можливо, в відсотках і в звіті по бюджету десь щось є, виникає це питання, але в загальних цифрах, в кінцевих цифрах це дуже малі кошти. Так, у нас загалом 5 хвилин до кінця. Будь ласка, ще одне запитання від колег. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, минулого року викликало чимало в області запитань і уваги ваше... не знаю, як правильно сказати, доручення, да, мабуть, закладом позашкільної освіти, школи мистецтв, чи щось там ще у вас є, розрахувати вартість витрати на одного учня з навколишніх сіл і пропозиція навколишнім об'єднаним територіальним громадам подумати, як вони будуть компенсувати міському бюджету витрати на це. Чим це закінчилось, завершилася ця ваша ініціатива, це по-перше. А по-друге, ну, мені від експертів наших, які займаються децентралізацією, відомо, що у Вознесенська не дуже складаються відносини з сусідами ОТГ. Як ви плануєте далі розвивати стосунки? Дякую. Нічого особистого, тільки економіка. Коли мова йде про те, що ми на початку там трошки дискутували щодо децентралізації, це моя особиста думка, ми маємо... не йти в політику. Ми повинні навіть питання... Тому що політика і політиканство дуже поряд. І мають бути виключно економічні аспекти. Коли було спочатку запропоновано стратегічний план області по розподілу на громади, так звані об'єднання, він базувався виключно на економічних чинниках.
і географічних. Зараз ми отримали велику кількість громад, маленьких, які говорили, що вони самодостатні, але коли і я пояснював на зустрічі, я кажу, люди добрі, подумайте, ми місто обласного значення, ми вже живемо по цьому закону давно. Я купив ось недавно, нещодавно буквально тільки за 130 тисяч принтер в соцзахист, щоб друкувати аркуші субсидії. 130 тисяч. Ви зможете кожна громада купити такий принтер? Куди ви йдете? Вам потрібно кожному архітектор, вам потрібен кожному відділ освіти, відділ культури, фінансовий відділ. Вас, на вас ляже такий тягар бюрократів, в хорошому розумінні, мається на увазі управлінців, що у вас всі гроші будуть йти на управління вами. І громади, хтось дослухався, комусь було абсолютно все рівно. І для того, щоб люди зрозуміли, що це торкнеться їх кожного, ми порахували, що Вознесенськ витрачає не 1 мільйон гривень на надання послуг сусіднім жителям сусідніх громад. Це не зовсім справедливо, тому що це навіть не зовсім законно, тому що є таке поняття, як цільове використання і нецільове використання бюджетних коштів. Коли ми отримали на охорону здоров'я і на освіту виключно державну субвенцію і доплачували тільки трошки зі своїх коштів того, що не вистачало, то зараз уряд нам дав право управляти на місцях. Але ми повинні вміти рахувати ці кошти. І ми звернулися до сусідніх громад. Ще рік назад, перший рік ми дали їм можливість стати на ноги, освоїтись, розібратися, в чому справа. А на наступний рік сказали, вибачайте, або ви будуєте свою музичну школу, або ви сплачуєте нашій громаді за надання послуг. Все абсолютно чесно, тим паче практика така є з центром для діток з обмеженими можливостями. Громади, які в Вознесенському центрі утримують своїх дітей, нам компенсують їх утримання. Віталій Дмитрович, у нас залишається 2 хвилини, вже трошки менше навіть. Я, по-перше, пропоную вам підсумувати таким певним чином, будь ласка, 1 хвилинка. І можете, до речі, подякувати землякам, котрі зателефонували, хоча не всі вони із приємними для вас були дзвіночками, але, будь ласка, хвилинка. Дійсно, я дякую за активність. Ну, вознесенці завжди були дуже активними і, насправді, є таке поняття «пощастило з громадою», я вже це неодноразово говорив. І дякую тим, хто організував взагалі цей процес. Мабуть, часу мало. Я запрошую в місто на такі відверті дискусії. Це вірно, мало того, це дуже необхідно. Оскільки влада повинна розуміти, що не від виборів до виборів, а кожного дня бути готовим до виборів. Тобто кожного дня потрібно бути готовим до оцінки своєї діяльності. Чудовий проєкт. Дякую за гарні питання. І розраховую на те, що тут буде продовження, тому що дуже багато ще не сказано, і я відчуваю, що дуже багато не запитано. На жаль, саме вас часто ми не зможемо запрошувати. Я теж дякую вам за те, що зголосилися взяти участь у програмі. Дякую всім, хто був з нами, дякую колегам-журналістам. Дуже багато ще можна було б говорити про Вознесенськ і доброго більше. Але ті питання, котрі сьогодні прозвучали, напевно, вони є доречними і на деяких навіть наш гість так трошки призадумувався. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.